Мої вітання усім глядачам телепроекту «Лінія здоров'я». Життя швидкоплинне, воно має свої сезони. Сезон похолодання, звісно ж, привносить таку тенденцію в розмірковування тих людей, які дбають про своє здоров'я, що то у мене таке – нежить, застуда чи, можливо, грип. Отож, що таке грип та найефективніші методи його профілактики – тема сьогоднішньої розмови в телепроекті «Лінія здоров'я». Із задоволенням представляю експерта студії, терапевт медичного центру «Медок» Вікторія Олександрівна Бондар. Вітаю вас, Вікторія Олександровна. Доброго дня. Тема дійсно актуальна і дуже, я б сказала, така прискіплива з точки зору тих, хто хоче бути здоровим. Розпочнемо з того декілька слів про себе. Як ви прийшли в цю професію і напрямки діяльності того приватного центру «Медок», в якому ви працюєте, одного з кращих центрів нашого міста? Дуже вам дякую. Доброго дня ще раз. Знаєте, мабуть, ідея стати лікарем з'явилася з дитинства. От я так вирішила, і я до цього прийшла. Потім так склалося, що все-таки мій вибір впав на внутрішні хвороби, це терапія. Так я почала бути терапевтом, пройшла інтернатуру в першій міській лікарні на базі кафедри пропедевтики внутрішніх хвороб Юрія Михайловича Мостового. Ось таку школу виживання в терапевтичному відділенні першої міської лікарні. І далі була ідея вступати в клінічну ординатуру, але зараз є певні зміни в Міністерстві охорони здоров'я і була пропозиція влаштуватися в приватний центр. Ось спочатку це було сумнівно, тому що завжди була ідея, от державна робота має бути і все. Зараз, працюючи в приватному центрі, я трошечки відійшла від цієї ідеї, тому що... Ти змінила свій погляд, так? Звичайно, так. Того, що приватна медицина – це майбутнє медицини. Ось. І працюючи в такому молодому колективі, хочеться розвиватися, хочеться навчатися і бути прогресивним спеціалістом в своїй галузі. Тема сьогодні, почали ми з цього для обговорення, грип і найефективніші методи його профілактики. Давайте розпочнемо з того, Вікторія Олександрівна, що ж таке грип? Грип являє собою гостро-респіраторну інфекцію, яка викликається відповідно різними його штамами. Взагалі про грип людство дізналося від француза Паскє ще в 1403 році. З того часу в світі було 18 пандемій грипу. Найбільшою була іспанка, це 1918-19 роки. Тоді загинуло 20 мільйонів людей. 50% земної кулі перехворіло. Чому ж ми взагалі говоримо, що грип такий загрозливий і небезпечний? Тому що він безперервно мутує з року в рік. Що стосується ситуації в Україні, то 10% населення кожного року хворіє. За прогнозами Міністерства охорони здоров'я, сезон починається з жовтня і триває аж до квітня наступного року. Ймовірно, в цьому році будуть циркулювати 4 штами вірусу грипу. Це нові штами? Чи це вони вже звичні для людського організму? Є і нові, є і звичні, які могли вже чути, тому що вони і повертаються до нас, вони змінюються. Ось це, наприклад, що стосується вірусу типу А, це 2 штами, це Мічиган і Сінгапур, і 2 штами вірусу типу Б, до яких відносяться Колорадо і Пхукет. Вікторія Олександрівна, дуже часто плутають застуду, вірусну інфекцію і грип. Давайте для наших телеглядачів розмежуємо ці поняття, як катаральні явища цих трьох різних аспектів відрізняються між собою. Взагалі, ви повинні розуміти, що простуди як такої медичної термінології немає. Але все ж таки, давайте будемо включати туди інші гострі респіраторні вірусні інфекції, які викликані не вірусом грипу. Це риновірус, аденовірус та інші віруси. І протікання даних захворювань різне. Тому що, якщо ми говоримо про грип, то це швидкий початок. Після контакту з хворою людиною вже через 24 години можуть з'явитися скарги. Це в перші півтори-дві доби все дуже яскраво розвивається. Як ми це бачимо, це висока лихоманка, це температура 39-40 градусів. Це ніяких не 37, не до 38, як при простуді. Що стосується інтоксикаційного синдрому, він теж яскраво виражений.
Людину турбує озноб, біль при русі очних яблук, при погляді на світло, головний біль. Це пітливість підвищена. Що стосується нежиттю, то це більша схильність до простуди, оскільки вона з'являється одразу. При грипі нежить буває, так, звичайно, але з'являється десь на другий-третій день. І то ми можемо говорити, що вона не яскраво виражена. Кашель при грипі, як і при простуді, буває. Він може супроводжуватись навіть біллю в грудній клітці. Але проблема в тому, що вірус вражає кровоносні судини, ось, і може бути кровохаркання, можуть бути носові кровотечі. Тобто симптомів є багато, але вони набагато яскравіші, ніж простуда при простуді. Ось, і це є небезпечно. І тут, напевне, варто було б зупинитися на тому, що самолікування є теж дуже небезпечним. Адже зазвичай великий відсоток українців першим кроком на шляху до одужання мають аптечний кіоск, там, де фармацевт може призначити ті чи інші ліки. От давайте поговоримо про це, Вікторія Олександровна. Я хочу дати пораду, що якщо ви бачите, відмічаєте у себе такі скарги, як висока температура, високий інтоксикаційний синдром, загальне нездужання, ви повинні йти до лікаря, який вже вас направить відповідно або на стаціонарне, або на амбулаторне лікування. Якщо ви хворієте, будьте вдома після прийому у лікаря. Для того, щоб зняти з себе симптоми грипу, потрібно його підтвердити або спростувати. Або, відповідно, підтвердити те, що у вас є гостра респіраторна вірусна інфекція іншого генезу, іншої природи. От ви сказали, що той період, коли грип вже дасть про себе знати, це жовтень, з жовтня по квітень, так? Так. А як можна, на жаль, підхопити цю інфекцію, Вікторія Олександрівна? Сезонний грип розвивається там, де є скупчення людей. Джерелом інфекції є хвора людина, яка чхає, кашляє. Тобто це повітряно-крапельний шлях передачі. Вірус віддаляється на 3-3,5 метри від хворої людини і заражує всіх оточуючих. Особливу загрозу несуть люди із легким перебігом. Справа в тому, що вони продовжують далі навчатися, і ходити на роботу, заражуючи інших людей. Тобто вони цей вірус ще більше посилюють в соціумі, так, переносять його? Звичайно. Ще один із шляхів передачі є контактний. Через предмети загального вжитку. Це посуд, це рушники. В громадському транспорті це можуть бути ручки ті самі. Тобто шляхів і моментів дуже багато, і вберегтися дуже важко, на жаль. Тобто в громадському транспорті людина елементарно з грипом може почухати свій ніс, прикрити долонею рот, де вона кашляє. І оцей вірус, вже потрапляючи на долоню, тримаючись за поручень, так, людина таким чином його, цей вірус передає ланцюгову реакцію далі. Так, звичайно. Тут зараз не до свідомості будемо апелювати тих, хто є таким збудником і посилювачем цієї реакції грипу, а до тих людей, які хочуть бути здоровими. Тож, як уберегтися від грипу, Вікторія Олександрівна? Перш за все, тут хочеться дати такі загальні медичні рекомендації мені як лікарю. Це здоровий сон, здорове харчування, раціональне харчування, це фізична активність. І взагалі порада – хворієте, лікуйтеся вдома, якщо є до цього, звичайно, покази. Якщо ви хворієте на простуду чи грип, ви повинні пам'ятати про маску, і щоб не заражувати своїх оточуючих родичів, близьких. Також потрібно говорити про постійне провітрювання тих кабінетів, де є велике скупчення. Це знезараження поверхні тієї самої. Але найефективнішим методом профілактики грипу, звичайно ж таки, є вакцинація. Тільки так. Тільки так. Сьогодні фармація пропонує багато засобів того, як вбити в побутових умовах інфекції. Це і гелі, і спреї, і такі серветки своєрідні. Чи можуть вони мати місце в такому вжитку людському для того, аби руки знезаразити від бактерій і вірусів? Звичайно, можуть бути. Це і миття рук, і також використання цих самих серветок, гелів. Ми повинні розуміти, що ми так себе вберігаємо не тільки від даних вірусів, але і від бактерій, які навколо нас.
Медичний центр «Медук» є дійсно територією сімейною, тому що там можна знайти відповіді на всі запитання, які турбують стані здоров'я від малечі до людей найстаршого віку. Якщо людина відчуває певне елементарне нездужання, чи в який період вона може звернутися в медичний центр «Медук» до лікаря-терапевта задля того, аби лікар обстежив, виявив картину цієї недуги і спрямував в правильному напрямку лікування? Звичайно, пацієнт може звернутися з першого дня, коли його починають турбувати відповідні скарги. Ось багато хто не звертає на це увагу, да, і потім є якісь негативні наслідки. Наші двері відкриті для дорослих і маленьких, тому що медичний центр «Медок» – це територія здорової родини. Ми займаємося і дітками, відповідно, педіатри, я ж займаюся більше дорослим населенням. Звертаються до нас, ми рекомендуємо і радимо пройти усі необхідні лабораторні методи діагностики, додаткових інструментальних методів діагностики, вислуховуючи і збираючи анамнез життя, захворювання, далі ставимо діагноз, відповідно, направляємо людину або на стаціонарне лікування, або на амбулаторне. І тут головною дієвою особою є винятково лікар, бо він саме спрямовує пацієнта в правильному напрямку лікування. І якщо це дійсно та недуга, яка потребує амбулаторного лікування, то саме лікар своїм підписом так ставить людину до відома, де їй потрібно лікуватися – вдома чи в лікарні. Звичайно. Вікторія Олександрівна, не такий страшний може бути грип, якщо є метод убезпечити себе від цієї недуги. Угу. От давайте про це будемо говорити – вакцинація від грипу. Так, єдиним ефективним методом – це, звичайно ж таки, є вакцинація. Що стосовно вакцин, то на ринку України зараз відомо 4 вакцини. Перша – це ваксігриф, виробником якої є Sanofi Pasteur Франція. Потім це GC-Flu Корея. І також відомі дві китайські вакцини – це Influac і Influenza Vaccine. Що стосується особисто нашого медичного центру, то зараз досі діє предзамовлення, і от з дня на день ми чекаємо поставки двох вакцин. Це ваксігрип Тетра, яка направлена саме від 4 штамів грипу, які, ймовірно, і циркулюватимуть цього року в Україні. Вона дозволена з 3-річного віку. І тут ми ще продбали про наших малючків і замовили GC-Flu Корея. Неї дозволено вакцинувати 6-місячного віку. Зараз не в плані реклами, а в плані стратегії того, чому центр «Медок» зробив акцент саме на цьому виробникові. Адже дуже багато сумнівів є у людей щодо якості тих чи інших вакцин. Ну, взагалі, ми закупили ті вакцини, так, які є на ринку України, які дозволені нашим Міністерством охорони здоров'я. Ось. І взагалі, що стосується всіх вакцин від грипу, вони є безпечними, тому що вони не містять в собі живих чи ослаблених частинок вірусу. Вони не можуть викликати захворювання як таке. Вони можуть його лише профілактувати, оскільки через 7-14 днів після введення вакцини формується імунітет. І оптимальним часом для введення вакцини є вересень-жовтень. Вересень-жовтень – це ті золоті стандарти, коли можна і необхідно вакцинувати себе від грипу. А як швидко починає діяти вакцина? Тобто чому саме цей період є важливим для того, аби уберегтися? І взагалі, чи можна говорити про 100% гарантію, Вікторія Олександрівна? Що стосується чого саме цей період, отак склалося, що вірус постійно якби циркулює, але коли починається осінь, ми всі йдемо на роботу, на навчання, відправляємо своїх діток, ось тоді ми повинні розуміти, що є якби контакт постійний в колективі. Імунітет падає, на жаль, ми неправильно харчуємося, і цим самим ми створюємо прекрасні умови для того, щоб вірус все ж таки дав про себе знати. Через те найкращим періодом для вакцинації є вересень-жовтень. Ніхто не може вам дати 100% гарантію. Але можна, я одразу так спрощу, що можна заразитися вірусом грипу, будучи вакцинованим. Але те, що він пройде в легкій формі і ніяких побічних наслідків не принесе для нашого здоров'я, то це дійсно є. Тобто не буде тієї високої температури, не буде ломоти в тілі, не буде таких ознак, коли людину знобить і їй дуже важко в період грипу, так? Тобто це пройде в більш легкій формі? Так, звичайно, це пройде в більш легкій формі. Блискавичного періоду перебігу не буде такого. Звичайно, інтоксикаційний синдром ніхто не відміняє, як і при простуді, але він буде значно легшим.
Якщо невірно лікуватися від грипу, або ж, що дуже часто, ще, на жаль, буває, самопризначенням люди лікуються, вони самі починають для себе обирати метод лікування. Чим небезпечний грип? Тут потрібно говорити про те, що самолікування може бути шкідливим для здоров'я пацієнтів, які вибирають саме таку методику. Ви повинні розуміти, що не так страшне саме захворювання, як його ускладнення. Тут можна говорити про такі ускладнення, як пневмонія. Найголовніше ускладнення так. І найбільш грізне ускладнення, найбільш, так? Ну, можна сказати, не настільки найбільш грізне, найбільш часте. Чому вона важка? Тому що відбувається швидка деструкція, тобто розпад легеневої тканини. Це все може ускладнитись легеневою кровотечею, легеневою недостатністю, взагалі поліорганою недостатністю. На другому місці посідають проблеми і ускладнення з боку лор-органів. Це отити, синусити, гайморити. Це ускладнення з боку серцево-судинної системи, це запалення серцевих оболонок, міокардити, перикардити. І що стосується взагалі вагітних, то тут йде момент про загрозу переривання вагітності, спонтанних викидів, взагалі внутрішньоутробного інфікування. Якщо говорити про найважчий момент ускладнення грипу, то це може бути сепсис, це може бути інфекційний токсичний шок і ураження мозкових оболонок. І тут хочеться якби і налякати, і засторожити, що з 2016 року по статистиці в Україні відомо 206 летальних лабораторно підтверджених випадків від грипу. Тобто смерті від грипу можна уникнути методом вакцинації, тільки так? Можна уникнути методом вакцинації, методом загального зміцнення, того, що здоровий організм – це вже протидія від усіх вірусів, бактерій і взагалі від усіх захворювань. Якщо родина для себе обрала алгоритм здоров'я – вакцинація від грипу, звернувшись в центр МЕДОК, в якому сегменті це можна зробити? З якого часу, наприклад, з якого часу доби ви можете вже представити такий алгоритм? Алгоритм послуг. Угу. Взагалі ми активно займаємося вакцинацією, не тільки вакцинацією проти грипу. Що стосується даного захворювання, то ми рекомендуємо щеплювати сім'ї всі, тому що це формує сімейний імунітет. Ми повинні оберігати не тільки свою дитину, а й себе і взагалі сім'ю, зокрема. Це можна зробити одразу, як ми вже так спробували. Коли приходить до нас вся сім'я, хтось залишається з малюком, хтось старших іде вакцинуватися, так ми міняємо перехресно. В зручний для вас, зручний час для людини, вся сім'я приїжджає, ми вакцинуємо одразу всіх трьох. Це не займає багато часу, але, звичайно, ми чекаємо 30 хвилин, чи немає ніякої реакції, чи все добре. І на наступний день ми чекаємо наших пацієнтів на прийом. Обов'язково телефонуємо їх, запитуючи, чи все добре. Перед тим, коли людина вакцинується від грипу, в медичному центрі МЕДОК вона проходить обстеження лікаря-терапевта, педіатра. Як це відбувається? Розкажіть. Звичайно. Перш за все, це ми проводимо огляд. Тобто лікар має дати добро на те, щоб проводити вакцинацію чи її не проводити. Це первинний огляд педіатра, відповідно, і терапевта. Ми оглядаємо абсолютно все. Ми запитуємо і збираємо всі скарги. Ми запитуємо, чим хворіла людина. Якщо є якийсь нюанс проти показу, що людина зараз хворіє і їй не можна вводити вакцину або є якісь хронічна патологія загострення, тоді ми можемо відкласти вакцину на зручний для людини час і в той момент, коли вона буде здоровою. Так. І як себе потрібно поводити в післявакцинальний період? От ввели таке диво, еліксир від грипу, так, вакцину. Угу. Як може відреагувати організм? І чи це є в межах норми, Вікторія Олександрівна? Звичайно, кожен організм – це особливий, кожен організм особливий по-своєму. Тут не можна сказати, що зовсім не буде ніяких реакцій, чи можуть бути реакції. Якщо це стосується алергічних реакцій, тут, на жаль, ми безсилі. Можуть бути вони. Але вони можуть бути незначні. Це може бути легке почервоніння в місці введення ін'єкції. На другу добу може підвищитися температура, і то незначно, до цифри 37, наприклад. Через те ми і говоримо про те, що наступний день має бути огляд. І обов'язково ми телефонуємо нашим пацієнтам. Зазвичай реакції від даної вакцини зустрічаються досить таки рідко. Якщо вони є, ми одразу реагуємо на те, які скарги є у людини. Якщо вже, на жаль, так склалося, що людина захворіла грипом, вона не вакцинувалася, чи потрібно вводити вакцину вже після того, коли вона пролікується? Чи тут абсолютно не варто це робити?
Особисто моя думка, якби думка колег, да, що вакцинуватися потрібно, тому що ніхто не вбереже на майбутнє, і є ще інші штами грипу, які можуть викликати знову ж таки вірус грипу. Тут людині потрібно задуматись, якщо вона захворіла, значить імунітет зараз не дуже сильний, він не може побороти все, він після перенесеного захворювання дуже ослаблений. Того захистити себе від наступних моментів, це є раціонально. Вікторія Олександрівна, хто в групі ризику захворіти на грип і кому конче необхідно вакцинуватися? За рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я, перш за все, вакцинації підлягають вагітні жінки на будь-якому терміні. Наступне – це дітки 6 місяців до 5 років. Це люди 65 років і старше, тобто люди похилого віку. Це люди з хронічними захворюваннями, особливо такими, як цукровий діабет, онкопатології, захворювання серцево-судинної і дихальної системи. І, звичайно ж, ті, хто з групи ризику, хто працює в колективах. Це медики, це вчителі, вихователі, водії і решта працюючих громадянинів України. Чи можна сказати з повною відповідальністю, що сьогодні вакцинація від грипу – це є абсолютно доступно для всіх українців? Тобто цінова політика, про це давайте поговоримо. І яким чином знати точно, що вакцина зберігалася в правильному тому сегменті, що пройшла весь аспект зберігання від поставника цієї продукції до холодильного обладнання? Взагалі, що стосується нашого медичного центру і взагалі тих центрів, які є в Вінниці і в Україні, зокрема, я думаю, що всі ціленаправлено хочуть вберегти вакцину, того, що все ж таки ціна буває якби ріже, і ми ж замовляємо вакцину великими партіями. Це репутація центру? Звичайно, перш за все, це репутація того, ми зберігаємо холодовий ланцюжок. Я думаю, що наші колеги теж цим займаються, тобто вакцина приходить у нас в холодильних сумках, далі, відповідно, вона переміщається в холодильник спеціальний для вакцин і знаходиться там до того моменту, коли пацієнт не приходить до нас щеплюватися. При пацієнтах ми одразу показуємо вакцину, її флакон. Пацієнт може сам перевірити в тому, що вона відповідно зберігалася, що немає ніякого браку. Після того, після дозволу лікаря, медсестра вводить вакцину. Ще один алгоритм здоров'я для людей, які під пильною увагою лікарів, це вагітні. Вагітність і грип. Давайте тут розставимо акценти, правильно, Вікторія Олександрівна, як правильно потрібно вакцинуватися, коли це робити, чи не нашкодиться дитині, це запитання хвилює абсолютно всіх майбутніх матусь. Мені хочеться все ж таки переконати вагітних, що це є абсолютно безпечно, тому що вакцина не містить живого, ослабленого вірусу. Вона не здатна викликати саме захворювання. Вона не діє токсично на плід. Взагалі зберігається ще імунітет навіть від грипу після народження дитини. Тобто вагітні на будь-якому терміні можуть спокійно вакцинуватися. Так само, як і можна вакцинувати малючків 6 місяців. Не викликає вона таких реакцій, негативних наслідків, про які можна було б думати і про які можуть писати в тих самих соцмережах чи інших джерелах. Тобто це є безпечно і, відповідно, набувається імунітет від відповідних штамів вірусу грипу, на які запланована вакцина. Більшість людей мають такий міф і уявлення, що коли хворієш, то потрібно приймати велику кількість ліків. От поліпрогромазія – це те, чим, на жаль, українці самі собі шкодять. Вікторія Олександрівна, я б дуже хотіла, аби ви зупинились на аспекті того, чому в медичному центрі «Медок» фахівці високого рівня не призначають багато ліків. Це вже знають абсолютно всі, але це ті ліки, які працюють таргетно, тобто вони спрямовані на якісне одужання. Це є проблемою, дійсно, особливо, коли людина йде в аптеку і фармацевт дає їй, напевно, дуже багато всього. І ми повинні тут розуміти те, що може бути взаємодія між ліками. Це саме може токсично відобразитися на нашому здоров'ї, взагалі на нашому організмі. Тут можна поговорити про ту ж саму простуду, що є загальні прийняті методики лікування, що тут необхідно приймати дуже багато ліків для того, щоб
одужати. Дивіться, от застуда, елементарно. З чого починається застуда, Вікторія Олександрівна? Якщо зараз ми розмежуємо чітко для наших глядачів грип і застуда. От людина прийшла додому після робочого напруженого дня. Вона відчуває, в неї болить голова, в неї є ознаки нежиттю, в неї таке відчуття ломоти легке в тілі. Це ще ж не грип? Ні, це не грип, це є простуда. Так. Взагалі, люди можуть з легкістю навіть перевірити, грип це чи простуда. Як це зробити? В аптеці є спеціальні тести, тести на грип. Це імунохроматографічний метод, що дозволяє змиву з носової порожнини, ось капнути у цю капельку на планшетку, де можна визначити, чи то є грип типу А, чи то є грип типу Б, чи у вас немає грипу. Звичайно, тут можна говорити, що ефективність даного методу лише в перші 3 дні. Не 100% гарантія того, що ви, напевно, будете знати. Якщо скарги наростають, вони ще більше турбують, тут краще звернутися до лікаря, який вже відповідно призначить необхідне лікування. Так. Що стосується грипу, тут потрібно діяти. Відповідно, на те є ліки, які спрямовані саме проти даного захворювання. І ліки призначає тільки лише лікар. Лише лікар. Тому що ліки досить такі агресивні, і вони можуть мати якісь побічні дії. Якщо це середній і важкий перебіг грипу, то це зазвичай стаціонарне лікування. Тільки під наглядом бригади лікарів? Звичайно. Так. Для того, щоб вчасно робити лабораторні методи обстеження, щоб пацієнт був під наглядом, спостерігати за його динамікою до одужання або до якихось негативних наслідків. Ну, більше ціленаправлено до одужання, звичайно. Давайте все-таки повернемось до застуди. От що повинно бути в арсеналі лікування в домашній аптечці, з вашої точки зору? Ну, перш за все, знаєте, тут арсенал починається з здорового харчування, здорового способу життя. Це те, що зберігає. Якщо ви постійно працюєте, не досипаєте, харчування теж не відповідає тій нормі, яку б хотілося бачити, то ймовірність простуди збільшується на дуже багато відсотків. Ось. Але що стосовно температурного моменту, ми збиваємо температуру тільки коли 38,3 і вище. Є отакі покази. Що стосується нежиттю, то з лікуванням і без лікування він може тривати близько тижня. Тут ефективно є промивання носових порожнин. Що стосується сольовим розчином, сольовим розчином, який можна купити в аптеці, можна приготувати самостійно вдома. Хто вже знає, як це робити, звичайно. Ось що стосується використання спреїв і так далі, то наші лор-спеціалісти говорять про те, що не завжди є до цього покази, і лише в необхідних моментах, коли ми йдемо на роботу, коли ми працюємо, навчаємося, це нам заважає і нам дискомфортно, тоді ми їх можемо використати. А так, сольових розчин абсолютно достатньо. Що стосується першіння, почервоніння в горлі, це більше до простудних захворювань, грип рідко може супроводжуватись таким симптомом, то це звичайні льодяники, на ваш вибір, звертаються на цінову політику. Теж таке полоскання, напевно, звичайно, відварами трав. Полоскання відварами трав, так, відповідними йодними розчинами, фурацилліном використовується, це спреї на стінку зіву, без проблем. Ліки можуть бути як благом, так і злом. І так. Тут має бути однозначно такий аспект золотої середини, яку повинен встановити лише фахівець, лікар. Так. Тому що, на жаль, інтернет сьогодні – це засилля величезної інформації, де на сайтах дають рекомендації сумнівної якості фахівці медичної галузі. Тому що тільки людина в білому халаті, яка може в очі в очі спілкуватися з пацієнтом, може бути тим фахівцем, який однозначно поставить вірний діагноз і спрямує в напрямку лікування. Дійсно, медичний центр «Медок» є територією для всієї родини, де можна знайти відповіді на всі запитання щодо свого здоров'я і стати тією людиною, яка гармонійно почувається в житті. Вікторія Олександрівна, я вам дуже дякую за таку цікаву і змістовну розмову. Вона актуальна сьогодні і на часі. Грип та найефективніші методи його профілактики була тема сьогоднішньої програми «Лінія здоров'я». Нагадаю, фахівцем студії була Вікторія Олександрівна Бондар, терапевт медичного центру «Медок». Ви ж маєте можливість висловити всі свої побажання і рекомендації телевізійного формату для глядачів, для своїх пацієнтів. Дуже вам дякую. Ви повинні розуміти, що профілактувати завжди краще, ніж лікувати. Того для того, щоб з посмішкою пережити цей сезон ризику,
Для вас є методи профілактики захворювання, тож бережіть себе, любіть себе і будьте здорові. За статистикою, 30% українців, на жаль, витрачають свій час на лікарняне ліжко, тоді, коли хворіють і неправильно лікуються. Вже на порозі той період, який змусить вас взяти теплі речі, а ще чашку теплого чаю. І хворіти не потрібно. Для цього є найкращий метод профілактики грипу – вакцинація. Маєте якісь сумніви або ж певні запитання в медичному центрі МДОК дають відповідь на всі ваші запитання. Нехай щастить і будьте здорові!